Ну, якби я був за кордоном, я себе не поважав би. Це, ну, про це навіть говорити не хочу. А що касається по тим, у мене є особиста думка. Якщо ви хочете почути особисто мою думку, то от якщо вони поїхали після 24-го, то хай би вони там, блядь, оставалися, хай би вони собі там і жили. В Україні проблеми шукати не треба. В Україні Юлія Тимошенко – це вже є проблема. Знаєте, колись покійний Кравчук создавав партію не так. Так от він говорив, що все Кабмін, там, президент, все робить не так, але сам не знав як. Оце так і Юля. Юля – це керівні амбіції, які завжди її полонять у цьому житті. І ви зараз дайте Юлі Тимошенко крісло прем'єр-міністра, вона буде зараз і за продаж землі, і за все. Тобто, ну, та я ж не знаю, я ж. Ну, що вам сказати? Ну, откуди я знаю, де дівся Коломойський? Ну, це зараз би спитали в Коломойського, де дівся Поворознюк і чим він займається. Ну, якщо, ну, я вам не можу цього сказати. Та я думаю, що це більше до запитання, знаєте, до чого? Я думаю, що це більше запитання до того, чи Поворознюк общається з Коломойським чи ні. Бо всі ж думають, всі ж розказують, що від Офіса Президента, що це все є від Офіса Президента. То це ж ви, мабуть, провіряють, чи я з Коломойським. Ні, я не общаюсь, ні разу з ним не общався і навіть по телефону не говорив. Водки не п'ємо вже третій місяць. І це принципово. Я всім в батальйоні сказав, двох чоловік навіть я вигнав із батальйону за те, що були п'яні. Тому водки не п'ємо вже третій місяць. За що харчуємось? Так, у нас же село, в нас тут все натуральне. Це у вас там, ви просто іноді забуваєте, що от в Києві іноді політики забувають, що під асфальтом є грешна земля. Всі вони вважають, що там і небо голубіше, і горобці там більші, і трава зеленіша. Ну, це їхня думка, але, ну, в нас тут молоко, яйця, сало, все тут нормально. У нас в селі здорове питання, тому в нас тут все добре з цим. А чи доживе, ну, я ж теж на це не можу повлиять. Ну, я хотів би, щоб не дожив. Партизанов. Воно на Херсонщині дуже розвинуте, повірте мені. Відвоюємо. Я однозначно. І мало того, я вам скажу, що партизани там дуже допоможуть ЗСУ. Треба просто Арестовичу зустрітися із тим, хто там що каже, випити по 100 грам і оприділитися, що вони хочуть в цій житті. Тому, ну, я не можу сказати зараз ні за того, ні за того. Ну. Хай вас Бог береже. До побачення. Слава Україні, слава українській нації і пиздець Російській Федерації. Дякуємо.